Вітаю, глядачі! Продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні спілкуємося з Євгеном Скирдою, керівником спортивного клубу «Борець». Пане Євгене, вітаю вас. Добрий день. Війна сказалась на роботі клубу, наскільки я знаю, дуже кардинально. Розкажіть, будь ласка, в якому форматі зараз ви працюєте і існуєте? Ну, майже місяць з початку війни ми не працювали, у нас не було тренувань. Ми на другий-третій день розпочали приймати біженців на нашій спортбазі, нашому спорткомплексі, тому що побачили, що в цьому є необхідність, то що, те, що, ну, що ми можемо це робити, допомагати. І ось за весь цей період вже понад 2000 людей через нас проїхало. Наразі 38 людей в нас живе на постійній основі. Багато людей зупиняється транзитом, хтось на день і їдуть далі. Хтось зупиняється на тиждень, на три дні, на два тижні. Ну, коротше, дуже багато судеб, дуже багато різних ситуацій. Всі ці люди вимушені були покинути свої домівки через війну і, ну, зупиняються в нас, я ж кажу, або на постійно, або на той час, щоб знайти якесь окреме житло, тому що в нас все ж таки це більше як гуртожиток, і, ну, в нас дуже багато сімей з грудними дітьми і, ну, в такому форматі. Минулого тижня розпочали тренування дитячі в деяких з наших залів, тому що не всюди є можливість спускатися в сховище під час повітряної тривоги. Ось в трьох залах, де в нас є сховище, ми тренуємось, коли повітряна тривога, на кімоно одягають куртки і спускаємось. Чекаємо. Я правильно розумію, що зараз у самому спортивному комплексі, ось там в тих залах, де раніше хлопці тренувались, зараз просто живуть люди? Ось ну, дивіться, в нас є спортивна база, ось там в нас був в мирний час дитячий літній табір і спортивні збори. Тобто з усього світу до нас люди там із Америки приїжджали, з Європи на спортивні збори. І ось саме на цій базі зараз проживають біженці. Було час, коли була велика хвиля біженців, ось з Харкова був потік в Кропивницький, то доводилось навіть спортзали наші відкривати і прямо в спортзалах на матах людей селити, тому що просто люди дзвонили і казали, ну, немає де залишитись, тобто чи в машині, то ми вже, тому що база була повністю забита, то ми пропонували, і люди прямо ось на матах, ми там завдяки небайдужим кропивничанам нам привезли туди постіль, подушки, там одіяла, то ми прямо в залі людей розміщали. Також та і таке було. Як реагують вихованці борця на ці події і наскільки вони готові були повертатись знову до тренувань? Саме діти, то ми, чесно кажучи, думали ще трошки повременити з тренуваннями, трошки пізніше почати, тому що зараз нова хвиля біженців пішла, і в нас багато такої роботи, якби волонтерської, але батьки телефонували, і діти плачуть, що, ну, потрібно щось робити, на тренування хочуть, і тому ми вирішили розпочати ось тренування, тиждень вже працюємо в такому режимі, і, в принципі, навіть не дивлячись на те, що процентів, мабуть, 30 часу ми, ну, спускаємось, повітряна тривога, і ми сидимо в підвалі, то все одно діти задоволені і всі продовжують тренуватися і хочуть, ну, хоч так, тому що, ну, ви ж розумієте, спорт, він взагалі для дітей завжди дуже важливий, а зараз, ну, щоб знімати оце, вони приходять на тренування ці півтори години, вони, якби, щоб ментальне оце навантаження зняти, потрібно фізичне, це найкращий спосіб, особливо для дітей, тому що, якщо, ну, доросла людина може, ну, також рекомендується фізнагрузка, але може якусь і таблетку випити, там заспокійливо, то дітям же ж не будеш таке давати, якщо в них, ну, переживання всіх дітей, стреси, вони ж все це бачать і в інтернеті, тому тренування для них – це такий порятунок, ну, психологічний, скажімо так. Так, тим паче психологи самі радять повертатись за можливості до тих звичних речей, які ми так, раніше так, і вони дуже раді. Ну, я вчора там знімав відео на тренуванні, всі діти, ну, дуже раді, що повернулися до заняття. А чи великий відсоток цих дітей? Чи багато тих, хто, можливо, був вимушений поїхати далі з Кропивницького? В нас, насправді, не дуже багато, процентів, мабуть, 20. 25 дітей, ті, що поїхали з Кропивницького. І це більшість саме таких дітей, які, ну, точно знали, куди їхати. Тобто в них вже або були батьки за кордоном, працювали там на заробітках, або до якихось близьких родичів. Тобто ось такі в нас є ті, хто виїхали. І я це саме, ну, в тій групі, наприклад, де я веду, я зі своїми вихованцями, у нас вже багато груп тренерів, то я спілкуюся. Ми допомагали, я написав там в перші дні, що напишіть, хто виїхав,
поїхав, в яких ви містах зараз, в яких країнах будемо шукати зали. І ми майже всі знайшли там по місцю зали, тому що в нас, в принципі, і багато кого ми знаємо за кордоном, ми ж їздимо на змагання. Ну і просто в інтернеті подивилися, ага, там той пише, я там в Празі, той, допустимо, в Варшаві. Ми раз подивилися, і все, і зразу діти вже, в принципі, більшість тих наших дітей, які виїхали, вони продовжують зараз займатися або джиу-джитсу, або якимось іншим видом боротьби, який був поруч з ними. І все, що вони пишуть, ось особливо останні дні, то всі чекають, коли вже повернуться додому. Тобто нема такого, що хтось каже, ой, як тут добре там в Європі і класно, всі хочуть, дуже хочуть повернутися. Але насправді, от саме, я ж кажу, серед наших вихованців відсоток невеликий. Це процентів, 20, може 25%. Ви згадали про змагання. Чи проводяться вони зараз? І чи беруть ваші вихованці участь у міжнародних якихось змаганнях? Наразі поки що не беремо таку участь. Змагання взагалі в світі проводяться, звичайно. Наразі, але плануємо особливо серед дітей, їм до 18 років можна виїжджати, то є такі думки, щоб якось Це дуже важливо підтримувати наше ім'я. То ми плануємо це, але поки що не можемо нічого сказати, не знаємо, як ми це реалізуємо, але якось будемо реалізовувати, щоб вони також, можливо, в якимось змаганнях, бо проводяться і в Америці, і багато, змагання багато де проводяться. До речі, наскільки я пам'ятаю, то в Америці у вас навіть є така філія своя власна, так? Так, в Америці в нас є, ми ж зістаємо в такій міжнародній асоціації джиу-джитсу, і в нас багато в яких країнах є, в тому числі, до речі, ось коли почалась така повномасштабна війна в нас, то багато хто з наших філій допомагали навіть нам і фінансово, ці кошти пішли на переселенцям і передавали ми кошти на CropHub, щоб нашим воїнам закупляли там необхідне. І це в тому числі от якраз оці наші друзі там з Америки, з Бразилії, з Європи по спорту, вони от нам допомагали. Можливо, наостанок ви розкажете про потреби, якщо вони у вас є, і куди можуть звертатись люди, щоб вам допомогти? Дивіться, наразі таких потреб в нас основне – це продукти харчування. Тобто, якщо в когось є можливість допомогти, такі там м'ясо, якісь крупи, тому що ми постійно готуємо людям, багато людей, я ж кажу, в нас на постійній основі живе, плюс кожного вечора по-різному, там може і 50 чоловік ввечері заїхати, або напротязі ночі, то ми постійно готуємо. От в нас працює кухня, кухарі, і це, мабуть, єдине, що таке от нам, це продукти харчування. Тобто, якщо є можливість когось допомогти, може, чи хтось, чи фермер, там, чи що, і то, можна просто знайти мене в Фейсбуці, Євген Скерда, в принципі, написати, і ось це така єдина потреба, в принципі, наразі. А так, там речі, все таке в нас люди також. Також хочу подякувати всім. Я в Фейсбуці кожного не відмічаю, бо багато хто привозить і продукти харчування, і фінансовими коштами допомагає. Тобто це багато людей, і в тому числі з Кропивницького також. І всім величезна дяка. І ці, я не знаю, якби, звичайно, ми самі це, ми всі разом зараз це робимо. Взагалі зараз таке єднання в Україні, що нас неможливо перемогти. Це просто тому, що всі разом, як такий командна робота. Ви знаєте, я по спорту знаю, що сила саме в команді. Тобто навіть у нас в боротьбі, якщо спортсмен як єдиноборство, він сам виступає, бореться. Але якщо в нього немає потужної команди, то і от у нас в Україні зараз така міцна команда, саме люди, що я впевнений, що в нашій перемозі і що ми переможемо. Це обов'язково відбудеться. Так. Я вам дякую за ту роботу, яку ви робите. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Євгеном Скердою, керівником спортивного клубу «Борець». Залишайтесь з нами, ми продовжуємо наш інформаційний ефір.